Далі у випуску оперативна інформація про ситуацію в районі Операції Об'єднаних сил. Слава Україні! Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишається контрольованою українськими військовослужбовцями. Упродовж минулої доби, 14 лютого, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано п'ять порушень. Неподалік трохізбанки противник відкривав вогонь з ручних протитанкових гранатометів. У бік Новотроїцького російські найманці вели вогонь зі станкових протитанкових гранатометів. На околицях Пісків ворог обстрілював позиції українських захисників, з рушних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Поблизу Мар'янки окупанти задіяли безпілотний літальний апарат, за допомогою якого здійснили скидання пострілу вох-17. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та знищили один БПЛА противника. Крім того, на Донеччині зафіксовано проліт ворожого безпілотного літального апарату, ймовірно, Орлан-10 з перетином лінії зіткнення. Внаслідок дії ворога двоє військовослужбовців об'єднаних сил дістали поранення. Воїни перебувають у лікувальному закладі. Стан здоров'я одного військовослужбовця середньої важкості, іншого задовільний. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11-ту годину поточної доби з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано два порушення. У бік Катеринівки противник відкривав вогонь з протитанкового ракетного комплексу. В напрямку Лобачеве російські найманці здійснили обстріл з ручних протитанкових гранатометів. Криміногенна ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил оцінюється як стабільна. За минулу добу підрозділами поліції, що задіяні в операції об'єднаних сил, перевірено 4273 транспортні засоби, 3935 осіб, одну особу на причетність до збройних формувань Російської Федерації. А також виявлено 28 адміністративних правопорушень та розкрито 23 злочини. Через контрольні пункти в'їзду-виїзду на тимчасово окуповану територію прослідувала 921 особа, а на підконтрольну Україні територію прибуло 1030 осіб. В порядку реалізації комплексу безпекових заходів в інтересах цивільного населення піротехнічні розрахунки ДСНС України зі складу об'єднаних сил розмінували майже 1,5 гектари території та передали на знищення два вибухонебезпечні предмети. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання звідси чи і стримування збройної агресії Російської Федерації разом до перемоги. Слава Україні!